Скажи, ты один лоб,
я скидаю. Дыши! Витя! Стульчиком ми сказали всі туди. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я знаю. Казала Таня, що в підвалі гаді собача буде спливла. Хорош, Вовчку, стійте, не йдіть, він далі не виб'є. Перший. Сам! Та що за гранич? Дай Вовчику! Валя! Переходи! Переходи!
Yeah.
Добре! Штангу.
18 в середину йдіть, вже ви ждете. Звісно, що це вже пародія. Давай! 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 Дав
Да вы хоть вперед, ну что ты дуже. Мара, играй, Мара! Сразу нагружай! Кому? Другий раз! Борода мешає! Бочку скинь! Гоще! Край! Обоє підіймали, не треба судити такого. Женя, дивись, Женя! Попусти, Серега! Сразу накидай! Саша!
Все, пошел! Давай, сюда ее, встань! Все! Thank you.
Одразу!
сам. Кричай, Вань! Кинь Вовчикові! Thank you.
Не
Іди, Юра, іди! Давай, давай! Thank you.
один! Помогайте! Помогайте йому! Thank you.
Давай, Андрюхи, хай так. Так туди, Юра. Так ти, так ти, закинь. Давай, давай туди. Здорово. Давай, Гранце, давай. Бери в руки. Добре, добре. Добре, добре. Так,
Yeah.
Давай, Юра! Thank you.
Саня! Возьму! Хорош! Я! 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 Я!
Перший, перший! Yeah!